Доброго дня, шановні. Ну, як ви бачите, мабуть, іде посівна. Це вже за третім разом. Тому що перші, зараз я вам покажу, які у мене перші. Оце у мене перші, такі вже висотою десь 10 сантиметрів. Такі непоганенькі. Ось у мене є другі. Бачите, так ці сходять. А це квіти я посіяла, густо буду розсаджувати. Ось. Такі ось є ще, а, то вже четвертий, значить, бо це, бачите, ще є раз. А це, як кажуть, ще знайшла. Думаю, ну як же я без них буду, наприклад, отакі американські черрі, large red cherry. Отакі, потім ще забула петрушу висіяти, забула, ще у мене такі гарненькі є. І тепер вже сію отак пучковому, бачите, одиничка, потім собі один, два, три, чотири, чотири сорти в одну, один стаканчик. Я думаю, поки ці будуть сходити, щоб забіг трошки був, то вже потім розсаджувати буду в теплиці, бо, як кажуть, стіл уже весь забитий, нема вже де. Є свої, от яблунька ще є такі, саньку не садила, петруша є ще не саджений. Тому, думаю, дай сьогодні займусь, завтра свято, а сьогодні ще трошечки вкину. Добре, гарних вам урожаю. Ще є час сіяти, так що ще встигнемо досіяти, якщось не все. Бувайте здорові!